Одне з побажань батьків до нового інтер'єру – можливість регулювати рівень освітлення класу, адже від цього залежить здоровий зір малечі. Саме тому Бочуля віддає перевагу римським шторам, що пропускають до кімнати рівно стільки сонця, скільки необхідно в даний момент. Принт на тканині не випадковий. Друкований текст у газетній стилістиці має посилити інтерес дітей до читання. Свої функції має й невагомий тюль білосніжного відтінку. По-перше, пом'якшує та розсіює світло, по-друге, робить інтер'єр легким та свіжим. Як бачите, у віконній композиції від салону «Ярема штори» немає жодного зайвого елементу, адже фахівці компанії керуються виключно індивідуальними потребами замовника.